Добрий вечір. Ми у прямому ефірі, і я запрошую вас під абажур. Знаєте, так дійсно хочеться, щоб вечір був добрим, і щоб він був мирним. Тому що от читаєш новини, і те, що ти зараз носиш в собі, це оця війна, окупаційна війна. Це те, що гинуть наші сини, гинуть наші найкращі хлопці, захищаючи нас з вами. І, звичайно, на цьому фоні якось ти не можеш вести себе просто по-інакшому. І ти хочеш про це говорити в своїй програмі «Під абажуром». Сьогодні я запросила до себе в гості бійця АТО. Це Віктор Данилевський. Він після Революції Гідності добровольцем пішов туди, в зону АТО. Він пішов захищати Україну. І прослужив там 2,5 роки, і потім вже повернувся сюди. Зараз він тут зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми. І я хочу саме говорити з ним про те, що бачив, про те, що пережив, і про те, яким він бачить майбутнє України. Добрий вечір, Віктор. Добрий вечір, Наталю, і добрий вечір, телерадіослухачі. Вікторе, отак розпочала я цю програму, тому що дійсно те, що зараз відбувається в Авдіївській промзоні, оці страшні бої, оці смерті, які зараз хлопці наші гинуть, та вже 5 загинуло, вже велика кількість поранених, те, що зараз мирне населення і без газу, без світла, без тепла, ти просто над цим замислюєшся, і тобі це настільки страшно. І я знаю про те, що ви дуже болісно сприймаєте такі новини, тому що ви там були. Ви знаєте, про що йдеться. Поділіться от своїм болем. Своїм болем неможливо поділитися і відчути те, що відчувають наразі ті хлопці, які безпосередньо боронять і не тільки Авдіївську промзону і зону Авдіївки, а всі бійці, які перебувають на межі розмежування по всій лінії зіткнення. Я одне тільки можу сказати, це хлопцям Божої ласки і терпіння, і тої військової вдачі, щоб було якнайменше того негаразду, який є на сьогоднішній день, як ви сказали, є втрати. Це дуже погано, коли кращі воїни української армії гинуть. Кращі сини нашої нації. І дійсно дивишся сини в ті очі, і ти бачиш, Боже, там стільки жаги до життя, жаги до перемоги. Це, словами то неможливо передати, і це треба перебувати безпосередньо там, щоб зрозуміти, що відбувається. І як на самому ділі хочеться там жити. Ви знаєте, от я і того і запросила вас сьогодні під абажуром, тому що хочеться хоча б частково до того доторкнутися, бо, в принципі, те, що ми знаємо і те, що ми бачимо, ту інформацію ми беремо з телебачення, з інтернету, і дійсно ми не можемо зрозуміти настільки, наскільки це страшно і наскільки це важливо. Але мені здається, що та мотивація, що це наша земля, що це наша країна, що я її захищаю для своїх дітей, для своїх батьків. Можливо, ця мотивація тримає тих часом стомлених, часом виснажених, часом, можливо, навіть ображених хлопців. Ви праві, що на самому ділі дуже важливу роль грає в наших хлопцях мотивація. Да, там страшно. На самому ділі страшно, хай би хто що не говорив, але страх – то наш чинник, який він допомагає нам жити, вберегтися від того всього. Але не панічний страх, а страх все-таки розумний і, будемо так говорити, навіть професійний страх. Коли ти розумієш, ви говорите про те, щоб передати ту біль і те, що там відчувається. Ще раз повторюся, я цього не зможу передати зараз, сидячи тут, перед телеекраном, перед вами, тому що я буду неправду говорити, я не там перебуваю. Я перебував безпосередньо в Авдіївській зоні, я перебував, але передати на даний момент, що там твориться, так, там дуже дуже гаряче. І ще раз повторююся, я тільки бажаю нашим воїнам це перемоги. Тому що тільки завдячуючи перемозі, ми на кінець зможемо відновити те, що було в нас в Україні – це мир. Ми мирний народ, ми нікого не рухаємо.
нас рухнули і підло нас рухнули. Російська Федерація, яка завжди називала себе старшим братом. Я не розумію такого, вибачте, мені брата, який приходить до тебе додому, вбиває, нищить, приносить тобі біду, розруху. І розказує тобі, і як розказує, треба що він тобі допомагає, що тобі так буде краще жити. От якщо я в тебе вб'ю, заберу, знищу, зруйную, я заберу в тебе все твоє, що в тебе є. Це душу, мову, історію, традиції, звичаї, і знищу, втопчу твою душу українську в землю, в багно, в багнюку, ту, в якому вони перебувають. Вибачте мені, я цього ніколи не зрозумію. Тому наші хлопці, це все розуміючи, вони там будуть стояти до останнього. Я вам це кажу, так як я один із них, із тих, хто був безпосередньо, приймав якусь участь, в кожного своя відсоткова участь в тих чи інших моментах. Ну, але також, ми все одно їх ви виконували. Ви також були учасником бойових дій. Ви стояли от на тій межі між життям і смертю. Ви спочатку були кулеметником, а потім командиром. Так, розпочинав так, як кулеметником, тому що я прийшов, будемо так говорити, ну взагалі, добровольцем я попав взагалі ніким, а просто добровольцем. Добровольці – ми такі люди, які з характером своїм і чіткою метою. Як ви самі сказали на самому початку передачі, я не один такий був, у нас з Хмельницького тоді уїхало 4 чоловіка, ще зі мною 3 моїх товариші. І ми були звичайними, як говорять, стрілки. А вже коли я попав в інший підрозділ через рік, там так я розпочав кулеметником. Розпочав кулеметником після певних обставин. Я вже прийняв керівництво відділенням. І через певний період мене призначили керувати підрозділом. Ви були заступником командира, так? Так, я групи спецпризначення. Так, був заступником командира спецпризначення, виконував певний період при відсутності командира групи, виконував його функції. І після того, як нам дали командира групи, я був його заступником до закінчення вже безпосередньо свого терміну, будемо так говорити, служби, тому що вже добровольців на той час, крім певних підрозділів, не було. І ми могли тільки здійснювати свій обов'язок перед народом України, я так це скажу, перед народом України, тільки перебуваючи в підрозділах МВС або Збройних сил України. Я вибрав Збройні сили України, і я тим пишаюся, незалежно від того, як людина боронить свою землю, вона віддає це повністю, і це вже якийсь твій подвиг, що ти самостійно пішов, розуміючи, на що ти пішов і для чого ти це робиш. Це, власне, то, ви говорите про подвиг перед самим собою. Так. Я хочу просто доєднати до нашої розмови глядачів. Якщо маєте бажання, тут в мене в студії боєць АТО, ви можете з ним поспілкуватися. Телефони ви час від часу бачите на екрані. У вас на сьогодні є такі дві відзнаки за особисту мужність і відвагу і захисник України. Так. Знаю, що не за ці нагороди ви там були. От мені цікаво, от ви сказали, що з вами були хлопці, да? Що, хто це? Вони такі захисники України. От якщо взяти такий, знаєте, груповий портрет, от кого ви там біля себе бачили, з ким ви служили? Знаєте, доля мене звела. Я раніше, коли служив обов'язкову військову службу, я по-іншому дивився на армію. Коли тут склалися... Ви були розвідником? Так, я з самого початку попав в навчальний заклад розвідки, закінчив його з відзнакою, і мене знову ж таки залишили, були як на той час розвідувальному батальйоні. Я знову ж таки там був замкомандиром взводу і також певний час виконував обов'язки командира взводу.
Але пройшло 20 років, 22 роки, і мені прийшлося знову вдягнути мундир, але вже інших, також розвідників, але вже спецпризначенців, діти мундир їхній. І я вам хочу сказати, що я по-іншому почав дивитися на тих людей, які знаходяться там. Незалежно. Там справжня війна? Повірте мені, там справжня війна. І навіть як би це важко не говорилося зараз, те все, що ми називаємо АТО, це, якщо це АТО, вибачте мені, то воно повинно бути АТО закінчуватися максимум за 2 неділі. Ми вже маємо 3-й рік біди. В 1-й рік ми взагалі біду мали велику, тому що, як я на початку говорив, нам підло з території Росії, Російської Федерації, і з нашої, заїжджаючи на декілька кілометрів, просто нищили наші підрозділи, які не очікували навіть цього. У нас же ж по сьогоднішній день нема розмежування по кордону ніякими укріпленими там спорудами, чи, як ми їх називаємо, стіна Яценюка, чи ще щось. Так. От, нас цього не було. Повертаючись до хлопців. От я ж кажу, і до чого якраз ми це ведемо, що я побачив там дійсно воїнів, дійсно офіцерів, тих людей, яких я колись собі мріяв бути от таким офіцером, я там таких побачив. Я з такими служив. Я на сьогоднішній день горджуся тим, що поруч зі мною були такі бійці та такі офіцери, за яких без будь-якого там приховування чогось можна сказати велике і гучне слово офіцер. Це дійсно офіцер або дійсно боєць. І поруч зі мною були доволі достатні люди. Безпосередньо в мене в підрозділі були достатні люди, які пішли також добровольцями. У мене група складалася з добровольців, які приймали вже більше 2 років участь у бойових діях. Деякі навчали, тренували людей, а після вони також пішли на той рік-півтора служити і боронити Україну. І доволі люди самодостатні. Мали певні в себе вдома великі бізнеси, але вони пішли, взяли до рук зброю і пішли захищати, боронити свою рідну землю. Тому я з гордістю кажу, що біля мене дійсно були ті патріоти, ті герої. Я всіх називаю тих, і героями називаю волонтерів, і героями називаю тих людей, які залишилися. І по сьогоднішній день вони не байдужі до тієї проблеми, яка в нас на сході України. Ви сказали про волонтерський рух. Ну, ви ж також є волонтером благодійного фонду «Подих надії нації» та разом з Тетяною Зубчук і іншими її дійсно активними такими волонтерами. Ви їздите туди зараз до хлопців в зону АТО? І до того ми їздили, до того, як я поїхав добровольцем, я поїхав волонтером, щоб про це ніхто не знав, тому що До того, як ви пішли на війну, ви ще були як волонтер? Так. Ми і доправляли для наших прикордонних підрозділів, і в Крим, до речі, доправляли для нашої військової авіації, тоді доправляли харчі. Інший транспортний засіб ми не змогли, бо вже повна була анексія, відрізано по Чонгар, мені здається, повністю було відрізано сполучення, і вже не було можливості навіть переправляти тими людьми, які знаходилися безпосередньо в Кримському півострові. І добровольцем я якраз поїхав з волонтерською допомогою. Я так заволював, поїхав з волонтерською допомогою і там залишився. Ось так. І зараз ви ж теж їздите туди і достатньо часто їздите. От якщо взяти оці перші хвилини зустрічі з хлопцями, ви їздите туди, де ви їх знаєте, чи це інші якісь люди? Не обов'язково, тому що є такий момент, як спорідненість душ. І якщо ти приїдеш знову туди, в той підрозділ, в якому ти був, з якими ти пройшов певні моменти військового життя, я даю гарантії 100%,
що я буду шукати привід, щоб вже не повертатися назад, а залишитися там. Я так і знала, що ваше серце там. Та в кожного, хто, я так думаю, хто повернувся звідти, він дуже болісно сприймає те, що на сьогоднішній день відбувається на лінії розмежування. Але ми віримо і знаємо в те, що не ми одні такі, а нас таких багато. Український взагалі люд, він дуже, як і воїн хороший, так і хороший хлібороб. Знаю про те, що ваші діти, вони вам опишаються. У вас син, з яким 12? Ні, 10 років. 10. І дочка? Так. 8 років. 8. Син Денис, а дочка? Так, Діанка. Діана. Знаю, що вони вами пишаються. І знаю, що батько пишається ними. Розкажи трохи про них. В них також є свої досягнення. Так. Це те, що от вам тішить душу вашу. Так, да, тішить душу. Ви знаєте, саме перше, що в мене було, був один такий момент. Прямо там, в зоні АТО, ми перебували, і я розмовляв з своїм начальником, офіцером. І тут зателефонував син. Це було в 2014 році. І він до мене говорить, каже, тато, я хочу тобі допомогти на сході України боронити, ну, типу, нашу землю українську. Да, і мені зараз важко говорити. І я тоді, наш 4 є другокласників, на той час він в другому класі був. Є 4 другокласника, які готові приїхати тобі допомогти. Мене підкотило до горла, і відповідно мене запитався, що від я сталося. Він думав, що може в мене якась біда вдома сталася. Я гучномовець включаю і тільки видавив себе, що кажу, повтори. І він повторює оце в голос. І тоді бере командир в руки телефон, слухавку. От такий період був, що можна було телефонувати вечірній. І він для нього говорить, що каже так і так, ти підготуйся фізично, навчайся чудово, досягнеш повноліття, вступиш, станеш дійсно офіцером, станеш гідним свого батька. І все, і в подальшому по сьогоднішній день, син та дочка, вони все стараються наслідувати мене. От, тато, я хочу на тебе схожий бути, син взагалі, і ми от підтримували такий всесвітній флешмоб. Зараз він по всій Україні пішов. Також підтримку тих. Воїнів АТО. Да, воїнів. Я вам більше скажу, у нас є це відео, і ми зараз можемо побачити, як ви віджимались і як віджимався ваш син. Так. Ой, давайте подивимося. Приймаю естафету 22x22. Я Данилевський Денис, син захисника України, воїна АТО. Я приймаю естафету 22x22. Естафету мені передала Тетяна Юзупчук. Героям слава. Героям слава, так. Зворушливо це все дуже. Ми бачили от фотографії під час вашої розмови, що хлопчик, син ваш, і бальними танцями захоплюється. Дуже і тхеквондо, так. Так, і тхеквондо, так, як, до речі, ви. От просто у нас вже немає часу, щоб про це поговорити, тому що ви дійсно свого часу робили дуже великі, потужні. Вас Японія до себе запрошувала, саме східне єдиноборство. От, і не знаю, шкодуєте ви про те, що свого часу туди не поїхали чи ні, але, мабуть, вже це тема іншої передачі. Я, знаєте, що ще хотіла от зрозуміти і почути від вас, про що мріється і як зараз мають жити українці, на вашу думку? Про що мріється? Мріється про те, що все-таки ми відродимо українську
культуру, українську націю. Все те, що ми мали раніше, і що ми втратили на протязі отих років, століть, завдячуючи певним війнам, певним викоріненням нас цього всього, позбавлення нас цього всього, забороні нам спілкуватися українською мовою. Я надіюся, що українська мова знову вона заквітує, і українська нація заквітує в усьому світі. І ми будемо говорити, і буде світ говорити про українську націю не про як зараз, що от в нас проблеми, в нас там є корупціонери, ще щось, а в нас будуть говорити, я вірю в те. Що мені здається, що в першу чергу треба мати повагу до себе, до своєї нації. Пам'ятаєте, от нещодавно буквально був «Голос країни», і там японець чи в'єтнамець? Це в'єтнамець. І він сказав, так, я поважаю ту країну, я якраз хотів до цього дойти. Так, я поважаю ту країну, в якій я живу, тому я розмовляю тією мовою, тобто українською мовою. А ми, проживаючи в Україні, багато з нас, і нам говорять, що в Україні повинні спілкуватися іншою мовою. Державна мова – це українська. Ми українці, і ми повинні її любити, шанувати, розвивати, плекати. Мені здається, що це має бути усвідомлено. І в світ, саме основне. Якщо ми дорослі, усвідомимо те, що ми українці, ми зможемо передати це все нашим дітям. Якщо ми не будемо самі усвідомлювати і не будемо добре жити, розуміти, знати історію, знати наших, тих, кому ми повинні віддавати повагу, шану, наші герої, національні, українські, гетьмани і діячі, тоді ми будемо нацією. Віктор, я вам дуже дякую за участь у програмі і хочу подякувати за ту вашу відданість Україні і за те, що ви нас захищаєте. Дякую. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Також дякую нашим глядачам, подивились програму «Під абажуром». Хочу жити без війни. До побачення. Побачимося завтра. Під абажуром.